Ідея влаштувати благодійний ярмарок належить тепер вже випускникам закладу. Тоді захворіла їхня студентка, і вони вирішили допомогти. Я не пам'ятаю вже, скільки ми, допомагаючи їм, тоді зібрали кошти, але, слава Богу, ця студентка здорова, я сподіваюся, що вона вже і заміж вийшла. Але ця традиція, мало того, що прижилася, вона жива і по сьогодні. Як правило, традиційно це ми робили на Покрову, до Дня захисника Вітчизни. Організувати різдвяний ярмарок вирішили студенти, котрі наразі здають сесію. У час між екзаменами не поїхали додому, а залишилися у гуртожитку, де й взялися куховарити. Найбільше користуються популярністю бутерброди. Також минулого разу в нас була піца, її розмітали просто за секунди. І також не можна взяти щось поїсти без чаю. Тобто чай і бутерброди – це стандартний комплект. Цьогоріч студентське меню вирішили урізноманітнити. Наприклад, замість бутербродів зробили бургери. Наталя з однокурсницями увесь вечір напередодні чекувала на кухні, аби порадувати покупців смачненьким. Млинці, ми зробили їх ще з яблуками і з корицею. Також спекли дві шарлотки з яблуками і сосиски у вафлі з картоплею і з нашою любов'ю. Організація та проведення благодійного ярмарку студентами – це не лише тренування кулінарних навичок, а й волонтерський досвід, говорить наставник майбутніх соціальних психологів Інна Палько. Крім того, це ще хороший спосіб створити такий комунікаційний майданчик, де студенти різних курсів мають можливість між собою спілкуватися, здобувати певного досвіду. А ще великим щастям і радістю це для них є отримувати результат. Минулого року за рахунок зібраних коштів вдалося покращити побутові умови пацієнтів військового шпиталю та порадувати їх гостинцями. Купили бойлер до одного з відділень нашого госпіталю. Ми купили печиво, цукерки, чай і яблуки на кожне із відділень госпіталю. Тобто ми змогли завітати в кожне відділення, нам вистачило цих коштів. На різдвяному ярмарку сподіваються зібрати не менше, ніж минулого разу. Чай та до чаю обійдеться студенту приблизно у 10 гривень. Благодійну касу заклали перші покупці. Мені подобається. Я не знаю, хто це готував, але дійсно вийшло смачно. І я не боюсь купувати тут їжу, тому що в нас проводяться такі заходи не один раз. І студенти неодноразово купляють тут їжу. І я довіряю, в принципі. Звісно, так, дуже смачно. Я вам також рекомендую. Дивіться, дуже великий, до речі, вибір. На інформаційну редакцію закупили тортиків зі згущенкою, сосисок у картоплі, пиріг із яблуками та студентський бургер для оператора. Долучитися до благодійної акції можна впродовж 2 тижнів, аж до 26 січня. Саме у цей день студенти планують відвідати військових у шпиталі. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.